Доброго дня. Мене звати Василь Павук, і моє звернення до вас – це прохання виділення гранту для агробізнесу та індивідуальної мистецької діяльності. Як не парадоксально звучить, але ми займаємося і ягодою лохини, і мистецькою діяльністю. Розпочну з ягоди лохини. У нас біля 15 сотків ягоди лохини, 10 сортів. Цього року я подавався на грант, який проводив благодійний фонд МХП громаді, і побачив себе серед переможців цього конкурсу. Маю отримати біля 100 тисяч гривень для закупівлі станції шокової заморозки для ягоди лохини і двох морозильних скринь. 15 соток лохини. Це є початковий бізнес, хочемо його розширювати. Ціни великі для проведення цього бізнесу. Наприклад, щоб закупити фуру торфу, це біля 20 тонн, ми вже його раніше закупляли, якраз фуру торфу, треба понад 1000 доларів. Тому своїми силами ми не спроможні ефективно цей бізнес проводити. Ми його проводимо, але він йде дуже повільними кроками. Ну, вже перша ягода достигає, починає достигати. Отже, перша ягода лохини починає достигати. Можете бачити оці яєтки. Тут чи тут. Використовуємо екологічне добриво, дороге добриво. І це є затратно. Отже, це перше прохання до того, що ви допомогли нам успішно продовжувати цей бізнес. Але цей бізнес є сезонним. Ягода лохини можна збирати урожай при сприятливих погодних умовах тільки півтора місяця. Але інший час потрібно чимось заробляти. І оце щось чимось заробляти – це є індивідуальна мистецька діяльність. Наш інший бізнес – це створення виробів з пластики, гіпсу, бетону для масового споживача у початковому стані. Це передсерійне виробництво, це створення зразків, котрі зараз ми перейдемо і я вам покажу. Для цього ми вже закупили 3D-принтер, виготовлені певні моделі, наприклад, шахів, які ми хочемо розмножувати. Подали заявку на створення, на реєстрацію нашої торгової марки. Торгова марка Aranea Garden. Це є наше прізвище Павук, ми павуки. Aranea Garden – це сад павуків чи павучий сад. І виробництво буде стосуватися не тільки ягоди лохини чи переробки ягоди лохини, але також і різного садово-паркового такого не начиння, а виробів, які можуть люди застосовувати у своїх садках чи парках. Це будуть і горщики, і скульптури, і інші вироби. Також це вже як моя рожева мрія. От в тому урочищі, де колись було пасовище, а тепер воно заростає чагарником, щоб у майбутньому в тому урочищі зробити парк скульптур. Парк не просто скульптур, а парк шахових скульптур. Через наше село проходить траса міжнародного значення. І були би туристи, їм було цікаво на це дивитися. Але, звичайно, що це є тема іншого проєкту, якому треба просити не 5 тисяч доларів, хоча б мінімум 50 тисяч доларів. А в цьому моєму зверненні я прошу вашої допомоги на закупівлю фури, це близько 20 тонн торфу, і на наш початковий бізнес із створення виробів для масового споживача. В основному хочемо орієнтуватися на зарубіжні країни, виробів із пластики, штучного каменю, гіпсу та бетону. На 3D-принтері надруковано такі шахи. Це, наприклад, класичні шахи,
моделювання в програмах також зроблено з нуля. Тобто це не є чужий продукт, це є моделі проєктування, також це є наш продукт. Це класичні, наприклад, шахи. Їх треба розмножити. Це шахи Пасхи, тобто про острів Пасхи, ви знаєте, такі фігурки. Це, наприклад, фігурка із шахи, які будуть абстрактними. Це будуть абстрактні шахи. Є шахи сова. Тут шахи, які підуть на холодильник. На магніт і на холодильник. Тут вже форма готова для тих шахів, які можна відливати і розмножувати на холодильник під магніт. Гіпсові вироби. Це також моя робота, повністю моделювання, як бачите, ікона Святий Миколай. Такий виріб, який вже на стіні, от, щастя вашому дому, може бути однотонний, а може бути він і підтонований під кілька кольорів. До 5 хвилин. Там відкрив двері чи ні? Ну ось тут шахи, інші варіанти шахів. Наприклад, тут також ви бачите ще одну модельку шахів, які будуть у вигляді кубиків таких. Тут для різного споживача. Ось тут гіпсові моделі, і навіть форми є, монет, відомих монет. Навіть можна навішати на стіну. Монета, 1794 рік, це американський перший долар. Коштує кілька мільйонів доларів, справжня монета маленька. А це може хтось захоче собі почепити на стіну. Ось таку свободу. Це аверс, це реверс тої монети. Unity State of America. Одним словом, скажу, ми працюємо і нам потрібна ваша допомога. Чи ось така монета? Готова для тиражування, для розмноження. Монета, яку знають колекціонери. Також будемо пропонувати і такі скульптурки. Наприклад, оце я зробив, це є модель такого філософа Ікара, який побачив пір'я і задумався, якусь ідею собі носить. Це також виріб, це із культури з каменю, але звичайно, що це є не для масового споживача. Дякую вам за увагу, сподіваюся на вашу допомогу для того, щоб можна було розвиватися, заробляти і сплачувати податки, допомагати іншим, розвивати нашу країну, наближувати перемогу. Дякую.